Все, садись, только не мешай мне. Сьогодні на стадіоні «Старт» імені Туляєва Олександра Миколайовича пройде календарна зустріч чемпіонату Херсонської області вищої ліги серед командами. Футбольний клуб «Ставія» Новотроїцьке та футбольний клуб «Коронау» Селище Високопілля. Прослухайте, будь ласка, склади граючих команд. Футбольний клуб «Ставія» Новотроїцьке виступатиме у слідчому складі. Номер 1 – Коваленко Станіслав. Номер 5 – Яковенко Дмитро. Номер 3 – Атендулов Володимир. Номер 2 – Шишеня Володимир. Номер 8 – Золотухин Віктор. Номер 14 – Лагвиненко Максим. Номер 9 – Акапий Віктор. Номер 10 – Ковальов Михайло. Номер 15 – Пуляєв Сергій. Номер 7 – Кирик Кирило. У резерві футбольного клубу «Таврія» знаходяться номер 89 – Манник Олексій. Номер 16 – Стопар Василь. Номер 17 – Солтан Олександр. Номер 21 – Дудченко Константин. Номер 19 – Кепко Богдан. Номер 4 – Беко Павло. Президент футбольного клубу «Таврія» Едуард Репелівський, начальник команди Олександр Аронов, спортивний директор Олег Ванкович, технічний директор Сергій Грушенко, лікар команди Дмитро Краля, головний тренер Олександр Клишня. Склад наших гостей – футбольний клуб «Кранау», селище Високопілля. Номер 1 – Кандиба Артем. Номер 14 – Соловйов Віталій. Номер 2 – Березняк Роман. Номер 10 – Довгий Ігор. Номер 18 – Кут Артур. Номер 9 – Воронюк Ігор. Номер 7 – Петченко Сергій. Номер 16 – Кузнецов Сергій. Номер 3 – Кривенок Геннадій. Номер 5 – Каменський Василь. Номер 17 – Голубенко Даніїв. В резерві футбольного клубу «Кранау» знаходяться номер 30 – Михайло Микола.
Номер 12 – Семен Сергій. Номер 11 – Ігор Найок. Президент футбольного клубу «Кранава» Себро Олег. Головний тренер Ігор Найок, начальник команди Ігор Вайнов. Сьогоднішню зустріч обслуговує суддівська бригада в усередньому складі. Головний арбітр Ігор Паскал. Помічники головного арбітра Черталяк Максим, Курбанов Зау. Всі судді представляють місто Херсон. Yeah.
Давай, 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 давай
Алло. Меня перезвонят. Минут через 30. Давай! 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 Дав
Я
Thank you.
Thank you.
На після другій половині гри м'яч у ворота футбольного клубу «Кранау» забив Сергій Гуляєв, номер 15, рахунок 1-0 на користь футбольного клубу «Ставрополь». Браво!
Колокол, сейчас,
Заеду потом куплю от него. Да, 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 хорошо. Ты мёртв?